Це пункт незламності, розміщений в 97-й гімназії. Він розрахований на 150 осіб, але за необхідності тут можуть прийняти до 300. В осередку готові надати необхідну допомогу усім, хто сюди звернеться. Зокрема, є можливість підзарядити гаджети. У пункті кажуть, попитом зарядні пристрої користувалися під час погодинного та аварійного вимкнення світла. Південний мікрорайон страждав найбільше від відключення електрики, і до нас приходили місцеві мешканці для підзарядки своїх гаджетів. В пункті незламності є зручні місця для відпочинку. Також тут можна випити гарячого чаю чи кави із солодощами. Електрочайники напоготові. Також є локація відпочинку для дітей. Можна почитати, пограти в ігри або помалювати. Окрім цього, в осередку облаштували кімнату матері та дитини. Тут є, зокрема, пеленальний столик, ліжечко для немовляти та засоби гігієни. Ми забезпечені технічною та питною водою. Завдяки допомозі місцевій владі, а також міжнародним партнерам, у нас всі локації повністю забезпечені. Медичний пункт медикаментами і інвентарем. Ми отримали меблі, ковдри, павербанки. Також облаштована кімната для відпочинку літніх людей. А ще в цьому пункті незламності навчають, як надавати першу медичну допомогу. Можна отримати не лише теоретичні, а й практичні знання. Те, що нам необхідно зараз, це як зупинити кровотечу, як відновити дихання, якщо зупинилося, як покласти правильно безпечну бокову позицію. Це ті навички, які зараз особливо потрібні. Загалом в закладах освіти Комунарського району діють 18 пунктів незламності. Ті, в яких представники райадміністрації побували з перевіркою, пройшли її на відмінно. Кожен пункт, він обладнаний всім необхідним. На сьогоднішній день, як ми сьогодні побачили, така ж ситуація по всіх пунктах. Тобто є всі відповідні необхідні зони. Тобто людина, яка звернулася, отримає профільну допомогу в цих пунктах. Пункти незламності готові до роботи в умовах тривалого знеструмлення. В них є все необхідне, зокрема і інтернет. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.